Нові можливості та гарантії при працевлаштуванні. У Міжнародному гуманітарному університеті студентів навчають найбільш затребуваним сучасним професіям. Нові спеціальності у виші відкриваються практично щороку. Минулого року було здійснено перший набір студентів до цікавої та перспективної спеціальності – правоохоронна діяльність. А унікальність вступної кампанії цього року полягає у тому, що творчий конкурс стартує вже 1 лютого. Благодаря усилиям президента Международного гуманитарного университета академика Сергея Васильевича Кивалова в Институте права, экономики и международных отношений открыта новая специальность – правоохранительная деятельность. Международный гуманитарный университет объявляет набор на эту специальность на первый курс образовательного уровня бакалавра уже сегодня. Для того, чтобы стать нашим студентом, абитуриентам необходимо прийти в приемную комиссию и зарегистрироваться на творческий конкурс. Регистрация на творческий конкурс начинается с 1 февраля 2020 года. У студентів є чудова змога проходити практику у патрульній поліції. Вакансії там, за словами представників відділу зв'язків з громадськістю, завжди відкриті. А студентам Міжнародного гуманітарного університету, що пройшли спеціальну підготовку, у відомстві, звичайно, раді. У нас постійно триває набір до патрульної поліції, тобто студенти університету для нас дуже важливі, адже це наші колеги, і ми раді, що вони проходять таку підготовку перед тим, як вступлять до лав патрульної поліції. Свою чергу ми надаємо консультації студентам, яка наша служба, з чим ми стикаємося на роботі, проводимо зустрічі, спілкування з студентами, ми розповідаємо про наші спецзасоби, нашу роботу. Для того, щоб студенти розуміли, яка це робота, і були морально хоча б готові до служби патрульної поліції. Наші випускники успішно тут вистраюються, в першу чергу, підрозділення національної поліції. Якщо говорити о конкретних службах, то це, звісно, патрульна поліція. Крім того, багато випускників трудоустроїлися в уголовний розіск, трудоустроїлися офіцерами, участковими офіцерами поліції. Ну, а если говорить о других государственных органах, то это такие органы, как государственная пограничная служба, таможенные органы. Студенти, що поступили на перший курс спеціальності «Правоохоронна діяльність», підтверджують, навчання проходить на високому рівні та на різних іноземних мовах. Я очень рада, что сделала выбор в пользу Международного гуманитарного университета, так как с первого курса подготовки у нас есть возможность совмещать обучение и практическую подготовку. Очень радует, что лекции проводят юристы практики, а также сотрудники правоохранительных органов. Мне очень нравится то, что у нас проводятся занятия на английском языке, что помогает мне лично повысить мой уровень знаний на английского языка. У навчанні робиться ставка на блок таких спеціальних дисциплін, як кримінальне право, кримінальний процес, тактико-спеціальна підготовка сил охорони правопорядку, вогнепальна підготовка та фізична підготовка. Базується на сучасних вимогах. В першу чергу це класичні прийоми бойового самбо. В Міжнародному гуманітарному університеті чекають на талановиту молодь. В стінах цього вишу юнакам і дівчатам допоможуть розвинути всі здібності.